З самого ранку до місцевого ФАПу поволі сходяться жителі Антонівки. Дідусь Іван стоїть у черзі до кардіолога. Каже, з віком почав турбувати тиск. У мене постійна аритмія. Думаю, може щось посоветують, якісь лікарства, другі чи щось треба. У місцевому ФАПі можна було отримати консультацію вузькопрофільних спеціалістів. Тут міряли тиск, робили кардіограму та визначали рівень цукру. Найбільше за консультацією звернулося людей старшого віку. У нашому селі кількість населення становить 420 жителів. Серед них більше 120 – це людей похилого віку. Це вже не перший населений пункт громади, де працюють лікарі із центру ПМСД. Ініціював такі медичні консультації народний депутат України Сергій Лабазюк. Його благодійний фонд «Ми поруч» надав для жителів села аптечки із базовими ліками. Збиралася в лікарню йти, але почула, слава Богу, що приїхали сюди, ти от прийшла сюди. Спасибо Лабазюкові, що організував. Праця у селі важка і залишає відбиток на здоров'ї його жителів. У разі виявлення серйозних випадків спеціалісти додатково призначали обстеження. Найбільше проблем з хребтом, варикозне розширення вен, так як люди сільські, тяжко працюють. Як кажуть лікарі, такі огляди дозволяють виявити загострення хвороб та зменшити навантаження на фельдшера ФАПу. Якщо є така необхідність виїзду на село, ми виїжджаємо не тільки з такою допомогою для огляду, а й організаційною і допомогою самим фельдшерам. Любов Сергіївна відвідала усіх лікарів, каже, приписи буде виконувати, аби бути здоровою. Всіх врачів пройшла, і кардіолог, саме основне кардіолог, тому що в мене непорядки з серцем. Задоволена і дуже велике спасибі і вам, і Лубазюку за те, що він це діло нам так організував. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.